Підписати декларацію з лікарем від пацієнтів будуть вимагати до останнього. З квітня потрапити на прийом до терапевта буде ще важче. Все через те, що без підписаного контракту із медиком вас приймуть лише у тому випадку, якщо ви у критичному стані. Тож про чергові новації у галузі охорони здоров'я продовжать наші журналісти. Угоду з лікарем за умов нової медичної реформи українці мали укласти ще до кінця 2019 року. А вже з 1 квітня пацієнти, які не мають при собі відповідних документів, уже не зможуть потрапити до кабінету терапевта. Такі радикальні дії мають стимулювати українців чим скоріше підписати зі своїм лікарем угоду. Однак чи потрібно це взагалі пацієнтам? До 70% людей взагалі не звертаються до первинної ланки. Тобто, щоб таке бачити сенс в тому, щоб сходити, потратити свій час, то будь ласка, ви завжди можете прийти, підписати декларацію, поговорити 10 хвилин про життя і піти собі далі до кардіолога, чи там гастроентеролога, чи ендокринолога. А можете не ходити ти зразу до кардіолога. Однак, ігноруючи підписання декларації, ви залишаєте свого лікаря без заробітку, що часто стає причиною звільнення медпрацівників за особистим бажанням. Ці списки і декларація нашого уряду, Міністерства охорони здоров'я, що таким людям взагалі не буде надаватися медична допомога, це безсовісно і антиконституційно. Напряму медики, звісно ж, не будуть відмовляти цим пацієнтам. Але виходить так, що знову медики є заручниками держави, вони виходять як раби у пацієнтів. Медики або уходять із державної медицини в приватну медицину, або просто виїжджають за кордон. Попри вказівку МОЗу, лікарі продовжують приймати пацієнтів і без декларації. Адже відмова нужденному суперечить і клятві Гіппократу, і Кримінальному кодексу України. Ми продовжуємо приймати всіх пацієнтів, але коли приходить пацієнт, у якого немає декларації, ми дуже просимо обрати собі лікаря. Строку, коли заключуються декларації, немає. Після того, як він заключив декларацію, Національна служба здоров'я України починає його фінансувати. Та навіть серед пацієнтів, які мають декларацію зі своїм лікарем, є скептики. Підписав осінню декларацію. Єдине, що невдобно, це записуватися зарані. Тому що, коли ми врачу записувався, так к міністру легше попасть, чим к нему. Місяць ждав. Легше, по-моєму, відсидіти один раз, чим от це місяць ждати. Станом на сьогодні 10 мільйонів українців так і не мають укладених договорів з лікарями. Утім, намагаючись знайти вирішення проблеми, ніхто з представників МОЗу не цікавиться, які ж саме верстви населення не підписують угоди та, ба більше, не з'ясовують чому. Марина Кирилюк, Олександр Козуб. Новини «Правда тут».